Тобто в ІТ всі мають бути людьми системи. Ой, це ти дуже несподіване запитання. Червона лінія. Так, її нема в ІТ, в ІТ. Це так. Я сподіваюся, що це можна буде вирізати. Наша постійна рубрика «ChatGPT». Якби в ІТ був свій супергерой, це був би постмен. Постмен. Подумц. Ми можемо тут, не знаю, похоліварити. Найкращий подкаст по версії Саші і Паші. Всім привіт! Це подкаст від EPAM «Meeting Minutes» для бізнес-аналітиків. Хай все, що було на мітингу, залишається в «Meeting Minutes». Так, ну що, добрий день. З всім вами, привітики. Да. Всім привітики. З вами Саша і Паша. Це подкаст «Meeting Minutes» від EPAM. Найкращий подкаст по версії Саші і Паші, в принципі. Сьогодні ми будемо говорити про rocket science. Або не rocket science. Або дізнаємося трошки далі, наскільки це складно і наскільки це взагалі доступно для простого інтелекту. Отже, або непростого інтелекту. Або непростого інтелекту, або недоступно. Да. Отже, з нами сьогодні дуже класна гостя. З нами супер бізнес-аналітикиня Юля Прокопенко. Ми радо вітаємо її в студії. І, Юль, дуже просимо тебе трошки розказати про себе, чим ти займаєшся в EPAM. Всім привіт. Дуже дякую за запрошення. Це було несподівано і дуже приємно. Так, я працюю в EPAM вже дуже давно, більше, ніж хотілося про це говорити. От. І, власне, наразі я займаю позицію бізнес-аналіз-менеджера, от, але починала свій шлях як software-девелопер, software-інженер. Ось, і, власне, там після кількох років я перейшла в бізнес-аналіз, ну, і з тих пір крок за кроком прийшла туди, куди я прийшла, власне. Клас. Дуже дякую тобі. А тепер скажи, будь ласка, трошки більше про системний аналіз. Наскільки це rocket science? Чи обов'язково мати бекграунд в девелопменті для того, щоб його опанувати? Ну, як на мене, це не rocket science. Чому я, власне, цим зацікавилася? Ми з колегами, ну, в якийсь момент, скажімо так, зрозуміли, що у нас є, по-перше, потреба в більш технічних людях, скажімо так. По-друге, є люди, яким це більше подобається. От. І, власне, там почалася ініціатива в рамках EPAM, щоб виділити цей напрямок як піднапрямок бізнес-аналізу. От. І, власне, зазвичай ті люди, які там більш технічні, скажімо так, вони можуть мати технічний якийсь бекграунд. Скоріше, це про те, що більше цікавить. Я не знаю, чи я відповіла на питання, що таке системний аналіз, і чи, власне, про це було питання. Але чи обов'язково мати якийсь девелоперський бекграунд, то бажано. Але це, ну, не обов'язково, і ти, в принципі, можеш сам там щось вивчати, зараз дуже багато курсів і так далі. Тобто... Ну, ми бачимо, що ти дуже закохана в системний аналіз, а ще маєш дуже багато віри в людей. Тому вважаю, що це, в принципі, не дуже складно опанувати. Але, ну, типу, це не думка пересічної людини насправді. Тобто вважається, що бізнес-аналіз – це щось таке, що, в принципі, можна опанувати дуже легко, а системний аналіз – це вже для людини там суто логічним математичним мисленням. Чи можеш ти спростувати це? Я не вважаю, по-перше, що бізнес-аналіз – це дуже, дуже легко. А по-друге, це питання майндсету. І якщо ми говоримо про бізнес-аналіз, то ми і про бізнес-аналітиків, то вони зазвичай більше сфокусовані на там бізнес-потребах, на роботі зі стейкхолдерами. Безумовно, вони мають думати про те, щоб бізнес-потреби були задовільнені за допомогою того солюшена, який ми, того рішення, яке там ми пропонуємо, будемо потім впроваджувати. Якщо ми говоримо про системних аналітиків, в них фокус саме на системах і на рішенні. Але з мого досвіду я не можу сказати, що бізнес-аналітики повністю відірвані від рішення. Тут питання насправді, і ви знаєте чудово, що, наприклад, від бізнес-аналітиків у нас там вимагають технічних скілів, там розуміння, там, я не знаю, вміти писати якісь там запити, або там розуміння якихось там архітектур, або так далі. І тут питання насправді глибини цих знань і так само глибини застосування. Але що я хотіла б сказати про системний аналіз, системний підхід. Я не вважаю, що якщо в тебе є там системний підхід, коли ти розглядаєш там
об'єкт свого дослідження як систему, що це має робити тільки системні аналітики. Ні, я вважаю, що бізнес-аналітики так само мають це робити. Більш того, я вважаю, що в IT це мають робити девелопери, тестувальники, solution-архітектори і так далі. Тобто я взагалі, ну, я не вважаю, що це якийсь скіл, це навичка якась притаманна виключно системним аналітикам. Тобто в IT всі мають бути людьми системи. Бажано так, бажано так. Я бачу в цьому переваги. Звичайно, у системних аналітиків в них, ну, можливо, більш сфокусоване бачення. Ось чи можна сказати, наприклад, що системний аналітик – це така собі підмножена бізнес-аналітика? Що ось, чи це прямо два, ну, не можна сказати, що це прям два окремих напрями, які там між собою сепаровані якось? Це просто... Безумовно, навіть в рамках ПАМ у нас системний аналіз – це саб-компетенція в рамках бізнес-аналізу. Тому що дуже багато і насправді немає оце твоя лінія, де закінчується бізнес-аналіз і починається системна аналіз. Червона лінія. Так, її немає, тому системний аналіз, я бачу це, принаймні в ПАМ це частина бізнес-аналізу, просто з фокусом на трошечки інші речі і для людей, яким більше цікаві ви саме технічний, технологічний аспект. Я думаю, що ви зустрічали колег, які кажуть, цей ваш бекенд розібратися, ці ваші інтеграції. І хтось каже, що я взагалі не хочу, для мене це щось неймовірне. А хтось каже, та ні, я тільки таке і хочу. І мені дуже цікаво. У нас є різні проекти, різні потреби. Відповідно, це питання, твоїх уподобань, можливо. А мені дуже цікаво, а у тебе завжди був такий майндсет, саме от більш системний, з самого дитинства? Я не можу сказати про дитинство. Я за освітою, я закінчувала інститут прикладного системного аналізу, у мене спеціальність системний аналіз і контроль. Це наша улюблена рубрика «Привіт всім політехнічному університету». Так, так. Відповідно, і насправді, якщо говорити про бізнес-аналіз, то я ще пам'ятаю в студентські роки, коли я там була на якихось лекціях, у нас було кілька дуже класних викладачів, і я, коли нам розказували про щось, я розуміла, оце те, що я хочу робити. Мені це вдалося не одразу, але поступово я прийшла туди. Тобто Юля – це людина, яка з дитинства, в принципі, з університету знала, ким хоче стати, коли виросте. Ні, я зі свого боку теж його закінчив, але що таке системний аналіз, я дізнався, мабуть, тільки на курсі так четвертому, і тому, були такі прям розпливчаті поняття, що це таке. І вже після того, як прийшов ЄПАМ, вже більш зрозуміло, можливо, стало, що таке і бізнес-аналіз, і що таке системний аналіз в цьому сенсі. Мені здається, що якщо говорити про освіту, то все ж таки те, що ми вивчали в університеті, це такі якісь більш академічні знання. А коли ми говоримо про системний аналіз в рамках саме ЕПАМу, то це все ж таки більш такі прикладні речі. Да. І ми можемо тут, похоліварити. Ні, це не випуск про те, що треба там хейтити нашу освіту. Ні, але ми хочемо холіварити. Продовжуйте. Я до того, що наприклад, якщо ми говоримо про системний підхід, системний аналіз, це не завжди про IT, не завжди про інформаційні системи. Правильно, ми можемо говорити про розбудову міста, про системний підхід, про будь-що. Так, це більше, мабуть, про підходи до вирішення тої чи іншої проблеми, задачі, яка там стоїть перед кимось, неважливо, це має бути системний аналітик, там розробник чи хтось інший, про підхід, про мислення. Абсолютно, але все ж таки, якщо ми говоримо про розробку програмного забезпечення та сферу, в якій ми працюємо, то безумовно у нас є цей погляд, оця перспектива, що ми дивимося з точки зору, що це означає для в IT. Але чисто історично, наскільки я розумію, системний аналіз був перший. Чого зараз бізнес-аналіз став більш популярним? Поріг входження більш низький для людей, які не з технічним якимось досвідом, бекграундом і так далі. Не така я людина, і Пашка не така людина, щоб питати тільки про системний аналіз. Тож хочемо трошки запитати тебе про твою родину, про твоє життя, окрім системного аналізу. Що ти любиш, чим ти захоплюєшся? Отака я людина з гнільцою.
Це така нова типу рубрика, знаєш, така пауза. Тепер особисто. Ну, типу, я не хочу концентруватися лише на системному аналізі, адже у нас в студії ціла Юля, і Юля дуже класна. Типу, її життя явно не обмежується лише системним аналізом. Дуже дякую. В мене двоє синів. Ось вони цього року молодший пішов вже в середню школу, тобто вони вже не, як це сказати, не джуніори. Не джуніори, та-та-та-та-та, вони перейшли на наступний рівень. І, ну, що ми любимо робити? Ми любимо подорожувати, мабуть, це таке найбільше захоплення, яке нас всіх поєднує. Взимку ми вже всі з нетерпінням чекаємо зими, щоб поїхати покататися на лижах. Я, це було, мабуть, роки два тому, коли я в перший раз так відчула такий кайф, коли ти не просто катаєшся чоловіком, або десь там дивишся, щоб цей малий не навернувся, а де ви там разом кайфуєте від того, що ви спускаєтесь по схилах. І насправді я маю визнати, що я серед нас всіх чотирьох, я остання завжди приїжджаю вниз. Ти просто контролюєш. Ну, можливо, можливо. Системний аналіз і контроль. Так що, ну, якось так. А ти якось виховуєш у дітях оцей майндсет, щоб в майбутньому їм було трошки краще вийти, якщо вони захочуть? Взагалі, чи хочеться так, щоб діти так унаслідували якийсь умовний шлях або бажання займатися тим? Раніше були династії там, типу, ну, да. Я з династії, не знаю, стоматологів, а я з династії викладачів. От зараз ми саме те покоління, яке буде в майбутньому там розпочинати ці династії айтівців. Ну, я сподіваюся. У мене, да, династія КПІшників поки що. У мене також. Ну, у мене, насправді, так якщо подумати, то в мій особистий якийсь розвиток навичок, чи, можливо, там мислення, я не знаю, що. Мене дуже багато в цьому доклався мій тато. От, я пам'ятаю, як ми, це мені було, не знаю, мабуть, другий-третій клас, ми їхали в електричці до бабусі, ну, а дитині такого віку дуже не цікаво їхати в електричці, і він мене почав навчати переводити числа з десятичної системи, там, наприклад, там двікову чи там якусь іншу і так далі. І мене це дуже захопило. От так закалюються в майбутнє системні аналітики. Але насправді, чи цікаво це моїм дітям, я не впевнена. Ну, у мого старшого, в нього абсолютно очевидно, що в нього інші інтереси. От молодший, він, як, мабуть, багато діти зараз мріють бути блогером. Неочікувано. От, але, ну, не знаю, я насправді не хочу тут їх кудись підштовхувати, хоча маю сказати, що вони, той ліцей, в який вони зараз ходять, він такий з математичним ухилом, тому я вважаю, що це має бути, мабуть, ну, краще, якщо у дитини є схильності, щоб там дати якусь базу, ну, а далі вони будуть вирішувати. Тим більше, я не знаю, якого світу і що я маю. Насправді це такий великий виклик для батьків. Чому ми маємо навчити наших дітей сьогодні, щоб завтра чи там через 5-10 років вони були реалізовані? Можливо, нас всіх замінить штучний інтелект. Наша постійна рубрика ChatGPT. Добрий вечір, да. Дякую, Юль, дуже цікаво було про тебе більше. Я б хотів продовжувати цю тему, якщо говорячи про освіту, якщо брати там навіть, ну, умовне, там системний аналіз, знову ж таки. Я не кажу зараз про там університетські якісь навички, а ось які навички, як їх краще розвивати, потенційному системному аналітику або вже працюючому системному аналітику? Насправді, це дуже хороше питання. І у нас є група, яка займається розвитком системного аналізу в рамках ЕПАМ. І ми якраз зараз активно займаємося тим, щоб розробити менторинг-програму для тих, хто хоче перейти в системний аналіз, або тих, хто хоче покращити свої навички. Я думаю, що якщо ми говоримо про ЕПАМ, то це буде ця менторинг-програма, яку ми хочемо запропонувати. А що в неї може бути там входити? Які саме навички, чого саме, якщо це можна розказати? Мабуть, про системний аналіз, як такі взагалі якісь основи дати теоретичні, що це таке, які там підходи і так далі.
От далі у нас ми хочемо зробити блок про архітектури, там про інтеграції, про дата-аналіз, тому що ми коли з групою колег власне розробляли там матрицю компетенції, дивилися, які у нас будуть підходи до асесментів і так далі, то ми, в принципі, для себе зрозуміли, що у нас, і насправді ми коли там проводили цю всю роботу, ми проводили опитування серед наших колег, серед системних аналітиків, щоб краще зрозуміти, а що вони роблять, які задачі вони виконують, і ще які навички в них є. То ми, в принципі, для себе виділили таких два підтипи, я би сказала, ті, хто більше працюють з даними і на проєктах з даними, і ті, хто, умовно, працює там з інтеграціями. Тобто вони, так чи інакше, ми все одно говоримо про дані, тобто я, ну, мені здається, і навіть ми ж від бізнес-аналітиків очікуємо ті самі там якісь прості запити, там розуміння якихось основи там баз даних і так далі. Тобто з даними ми все одно всі працюємо, але тут так само, як я казала, саме про фокус більше там на тому або на іншому. То, ну, такі вектори я малювала. А далі, ну, так, зараз займаємося, чекайте, будемо вас тримати в курсі. Ми чекаємо. А скільки по часу це буде займати? Як звичайна менторинг-програма з ментором, тобто у нас там скільки, 20, мабуть, да, занять зазвичай? Напевно, що да. От, а... Може, я думаю, що це якась, може, така суб'єктивна якась величина. Типу, ну, теж я думала, що, може, більше залежить від там бекграунду. Ну, там є, ну, так, зазвичай є там якісь середні, скажімо так, там теми, які там мають пройтись і так далі. А далі, звичайно, це ж ця програма, вона під менті завжди підганяється. Mm-hmm. От. Ну, ми також думали про це, щоб якісь, можливо, провести там тренінги чи вебінари, які саме сфокусовані на які теми. Але я знаю, що Інна Пазюр, вона вже зараз це робить, і для в неї є менті, для яких вона проводить отакі саме... Ну, я не можу сказати, що це вступ в системний аналіз, але якісь там основи, скажімо так. Так, це так є, це інтро в системний аналіз. До речі, якщо нас слухає Інна, Інна, привіт, ти класна. Факт. Добре, а якщо фокусуватися на якихось тулзах чи технологіях, що, напевно, треба знати 100%, щоб починати свою кар'єру в системному аналізі? Я вважаю, що треба йти від потреби. Тобто, якщо ми говоримо, там, наприклад, що ну, людина має там розбиратися там, з інтеграціями, так? І ми там говоримо про якісь там API. Так? Відповідно, ну, я особисто така людина, що мені треба якось там це пощупати, зрозуміти, як воно працює. То якщо ми говоримо саме про якісь інструменти, про тулзи, то там, не знаю, я користуюся Postman, ну, можливо, хтось чимось іншим користується. Тобто це вже не важливо, треба зрозуміти, а що ти хочеш зробити. Я хочу подивитися, як це працює. Там у нас є ті самі свагери, але я не думаю, що це якісь такі тулзи, які унікальні саме для системних аналітиків. Тобто бізнес-аналітики теж можуть ним користуватися і так далі. Принаймні, це те, що мені зараз спадає на думку. Можливо, щось мої колеги послухають мене і скажуть, як вона там не сказала про це про інше. Напишіть про це в коментарях. О, до речі, якби в IT був свій супергерой, це був би Postman. Postman. Подумц. Неочікувано. І свагер теж класно. Я користуюсь свагером. Ну, я його сам не налаштовую, його налаштовують завжди девелопери в нас на різних енвайрментах, але як тулза, щоб те саме, чекнути, да, як почує пішка. Але не девелопер по цим всім штукам. Але насправді, якщо говорити про мої особисто топ ван інструмент, це Notepad++. О, так. Сильне, прекрасно. Сильне. Просто дешево, сердито і завжди актуально. Це правда. А якщо щодо там SQL, от якихось таких штук, от коли ти йдеш на джуніор-позицію системного аналізу, тобто ти розумієш, що тебе будуть менторити, тобі будуть допомагати дуже сильно, але от якийсь бер-мінімум, який потрібен тобі, що це може бути? Ну, насправді SQL – це ж querying language, так? Mm-hmm. Тобто це інструмент для того, щоб дістати якісь дані. У нас, окрім того, є інші, у нас є для створення даних, у нас є для створення там об'єктів і так далі. От, і тому це все, ну, не обмежується тільки тим, як ці дані отримати, а так само, як їх створити, як їх оновити і так далі. От, і в цілому, мабуть, розуміння там реляційних, нереляційних баз даних. От, але для джуніора, насправді,
Я не знаю, мені здається, у нас і не для бізнес-аналітика не дуже багато вимог в цьому сенсі. Ну, але, звичайно, якась, я би сказала, якась базова технічна, ну, не освіта, якісь знання, вони все, ж таки, все ж таки потрібні. І, ну, ти запитувала на початку, чи маю я знати мову програмування? Хоча б на рівні, не знаю, там, шкільному чи інститутському, це було б дуже бажано. Але мені здається, що навіть в школі зараз якийсь там Python чи щось таке вивчають. Тобто... Да, вивчають. Ну, у мене діти вже там зараз в 4-5 класі програмували за допомогою Scratch. От Scratch, так, якраз у Scratch. Відповідно, там якісь структури, ну, ти вже розумієш, що таке цикл, що таке if else і так далі. Тобто, відповідно, ну, це вже непоганий старт. Ну, тут же пішли якісь такі більш магічні штуки, типу, як діставати дані. На жаль, це не робиться акціо дані. Да, на жаль, все трошки складніше. Таки приходиш таки в школу, коротше, да, там такі, мені потрібен системний аналітик в 5 класі, зі скрипки, малого сюди. Джуніор системний аналітик. Да. Насправді, мені здається, для системного аналітика, ну, якщо ми не говоримо про джуніорів, можливо, і мідлів, важливо розуміння взагалі системи і архітектури компонентів. Оце набагато важливіше, що, тобто розуміння там, де народжуються твої дані, який шлях вони проходять, для кого вони потрібні. Оце все. І це, ну, це важливіше, ніж там пам'ятання, запам'ятовування якихось там, не знаю, різниці між group by і там. Будь ласка, якщо ти будеш писати книгу про системний аналіз, назви його «Де народжуються дані». Мені здається, це дуже романтично звучить. Бестселер. Ну, так. Да. Доповнюючи про архітектуру, я як зі свого досвіду можу сказати, що досить доволі часто приходиться працювати саме з архітекторами і треба, ну, якось підтримувати з ними одну мову. Це до того, які там умовні бер-мінімум навички потрібні мати системному аналітику, просто щоб хоча б підтримувати розмову з архітекторами, так як вже Юля сказала, да, там якісь компоненти, які між собою співпрацюють там. Навіть умовні, я не кажу там про формат цих даних, в якому вони там отримуються, да, про ті ж самі там лямбди, S3 бакети, куди воно все качує, переливається. І, ну, просто якщо цього не розуміти, хоча б як воно, для чого воно потрібно, то може бути дуже важко. Це такий офтоп. Вставка, скажіть. Я тебе, до речі, дуже підтримую і. Мені здається, що, можливо, це бізнес-аналітикам, ну, не знаю, може стати нагоді для мене лайфхак, якщо є якась складна, не знаю, штука технологічна, яку я не розумію всередині, що воно таке. Мені дуже допомагає оце те, що ти сказав, для чого це. І воно, ну, тоді тобі спрощує якось розуміння. Я пам'ятаю, коли там було ще ці золоті часи лаби, коли я був студентом там із Льошою, з Єгором, там щось, які там була лекція. Ось ви, як бізнес-аналітик, таку фразу сказали, ви маєте завжди спитати, для чого? Боже, як філософський. Перш ніж почати працювати, зрозуміти, для чого, а чи потрібно воно насправді. Якось так. Такий філософський бек. Так, і в бізнес-аналізі в системному дуже багато філософії. Це прикольно. Всі поговорили, коротше. На цьому можемо закінчити наш випуск. Ні, ну, до речі, якщо говорити про якісь там суперпсихологічні аспекти, то у мене є дуже великий страх, зараз всі почують, що це. Це, типу, говорити з архітектором на різних мовах і там не мати змоги одне одного зрозуміти. Ну, умовно, що архітектор буде вважати, що ти, типу, не дотягуєш до його рівня, але ти якби і не маєш дотягувати до його рівня. Але це проблема насправді. І іноді на деяких проєктах дуже багато вимог, да, до бізнес-лиш системного аналітика, типу, щоб він був майже як архітектор, але це неправильно, не робіть так. Але насправді, ну от ми коли говорили з нашими колегами, а які наступні, який розвиток? От ти системний аналітик, да, там, після системного аналітика ти там джуніор, middle, senior, lead, що далі? І насправді solution архітектор – це один з напрямків, які ми бачимо для системних аналітиків, якщо в них достатньо технічного бекграунду. Він так само у нас є advanced BA track, куди можуть далі рухатись системні аналітики. Вони насправді там дуже
ну, це дуже логічне таке продовження самосистемного і бізнес-аналітика, і системного аналітика. От. А то, говорячи про solution архітектуру, ну, це один з можливих напрямків для системного аналітика, як ми це бачимо. Тому я погоджуюся, що в цілому, звичайно, системний аналітик – це не архітектор, і не потрібно від нього вимагати. Але інколи системний аналітик може і має, можливо, якісь пропонувати рішення, особливо, якщо ця роль не представлена як викормленою людиною. А, тобто системний аналітик може бути потенційно архітектором. Так, так, так. Це так, як це ми бачимо. І насправді це те, що ми бачимо серед наших колег, куди вони хочуть, де вони бачать свій розвиток. Кому більше цікава технічна і технологічна складова. Клас, дуже цікаво. А ти пам'ятаєш свій найбільш складний і челенджовий проєкт, і, може, якісь складнощі, які ти саме подолала самостійно? Як системного аналітика. Так. Насправді, я не вважаю себе сильним системним аналітиком. Я все ж таки... Опа! Більше бізнес-аналітик з такими... з технічним бекграундом, можливо, так. Ну, тобто, я до того, що я знаю колег, які набагато сильніші в цьому аспекті, ніж я, ну, це безумовно. Юля дуже скромна, насправді, вона вважається іконою системного аналізу в ЄПА. Мама системного аналізу. Можна так розказати, так? Я брала участь дуже в багатьох проєктах з реплатформінгу, міграцію, умовно, з чогось старого, зі старих мейнфреймів на щось більш сучасне. От. І у нас була дуже велика команда, і челендж був в тому, що мільйони рядків коду треба було якось обробити, усвідомити, зробити реверс-інженіринг і отримати якісь вимоги, які потім вже розробники, команда розробки може втілювати в життя. І у нас були, це була не я, але у нас були дуже круті спеціалісти, які побудували, я вже не пам'ятаю, що це був за інструмент, це була як карта залежності. Тобто в старому коді це були модулі, умовно кажучи, або там програми якісь, і вони побудували карту залежності, тому що ми інколи починали там брати якусь програму, її там писати по ній вимоги, а потім розуміли, що ага, вона використовує ще якусь, а та ще якусь. І в тебе виходив такий от безкінечний цикл, ти не міг зрозуміти, а де, власне, от та перша програма, з якої, власне, треба почати. І оце те, що допомогло правильно побудувати. А від цього залежало, тому що з одного боку були, був якийсь інпут від юзерів, від користувачів, що оце ті екрани, якими ми там користуємося найбільше. А з іншого боку нам треба було зрозуміти, добре, як це все було в системі. Ну і це був виклик, як ці всі мільйони рядків коду зробити, перетворити в працюючі рішення. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте, про який проєкт я говорю. Інтрига. Так. От. О, ми, до речі, дуже сильно сконцентровані на ейджизмі і сексизмі на нашому подкасті. Так. Можеш сказати, яке співвідношення жінок-системних аналітиків до чоловіків? Чи правда, що це більш чоловічий напрям? Ну, неправда. Ми почали проводити асесменти системного аналізу, і у нас є два дисциплін-хеда. Це Інна Пазюр і я. Так що паритету немає. Гайс, да, який сексизм. Що сказати, на студії тут дві дівчинки і я. І насправді, у нас було вже дві асесмент-сесії, одна там калібраційна, інша звичайна. І якщо ми говоримо про, я не знаю, про вік, але якщо ми говоримо про стать, то розподілено було 50 на 50. О, так, да, це приємно чути, насправді. Мені здається, що якщо ми говоримо про розробників, там все ж таки більший сексизм представлений, скажімо так. А в тестуванні теж, але зворотній. Угу. Так, там більше дівчат. Давайте так, щоб нас зараз не закенсили, будь ласка. Добре, а ти згадала про калібровочну сесію для системних аналітиків. Можеш трошки детальніше розповісти, як вона влаштована, що вона собою являє? В цілому це призначено для тих людей, в яких зараз позиція і primary skill бізнес-аналіз, але вони себе вважають системними аналітиками.
І, наприклад, вони ще не готові йти на наступний рівень. Тобто вони поки що окей залишатися в рамках мідл-спеціаліста, чи сіньор-спеціаліста, чи навіть лід-спеціаліста. От, але все ж таки для них принципово мати цей, чи вони хочуть мати цей системний аналіз як primary skill. Відповідно, у нас там подається заявка, разом з цією заявкою є список артефактів, які бажані. Ну, там всі наші стандартні, те, що потрібно для будь-якого асесменту, плюс артефакти, які продемонструють технічні навички, а окрім того, покажуть тип задач, які вирішує там ця людина. Ну, і, власне, там, можливо, ми побачимо там responsibilities і таке все інше. Вибачте, я намагаюся підібрати відповідники. Ну, на цьому правильно. Подкасті ми боремося з англіцизмами, але поки що програємо. А от... Ні-ні-ні, не програємо. Ну, Паша не програє, а я програю. Ми всі з кожним випуском становимося краще, треба так казати. От, і далі там назначається комітет, і комітет в режимі офлайн переглядає ці артефакти. Якщо артефакти, ну, до яких немає питань, і демонструють ті навички, які ми очікуємо, відповідно, просто дається рекомендація, що там людина промотиться або не промотиться, або даються. Ну, тобто, тобто усний екзамен, його нема. Це тільки перевірка артефактів. Ну, ми на свій розсуд, якщо там виникають якісь сумніви у експертів, то в цілому на розсуд комітету. А може бути якась коротка там 30 хвилин сесія, просто уточнюючи задати уточнюючі питання. Але в цілому, ну так, тобто ми не хочемо перевантажувати людей якимись там розмовами і так далі. Тобто це просто по документах, які були надані. Якщо питань немає, то в принципі ми можемо там, ну, рекомендувати людину або надати якісь наші рекомендації. Клас. Тобто щоб... воно загалом робиться для того, щоб ти зрозумів своє ситуацію. Да, ти чарівник, Гаррі. Щоб ти зрозумів свою ситуацію наразі в дисципліні, чи ти міг би працювати як системний аналітик. Так, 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 угу. Так. І насправді це призначено для тих, хто вже працює системними аналітиками, просто в них немає цього як їх primary skill. Угу. Тобто ми би хотіли таких людей візуалізувати в компанії. От, тобто в них все ж таки може бути це там, як один зі скілів, але ну, саме як primary – це те, як вони себе бачать, як вони себе позиціонують. Ну, але цей як primary skill, він все одно не обмежує спеціаліста працювати, якщо він захоче абсолютно. Там з бізнес-аналітиком, звичайно. Так, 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 абсолютно. Ми вирішили додати рубрику для всіх наших гостей. Ще не придумали назву, але наразі це буде «Спитай у експерта». Юль, ми хочемо спитати у тебе, що б ти вчила три речі прямо зараз? Що ти бачиш таким нагальним, що ти б вкладала би в це свій час і, можливо, гроші, і фокусувалася б на тому? Не обов'язково пов'язане з системним аналізом, скоріше, от таке, щоб воно було доречне, там, плюс-мінус для всіх. Але, може, і системний аналіз, якщо що. Насправді, з того, що в моєму списку того, чому я не приділяю достатньо уваги зараз, це, мабуть, застосування штучного інтелекту в роботі. Тобто я наразі цим більше використовую для навчання, менше для роботи. Мені було б цікаво подивитися на якісь, як дійсно це може допомогти. Ну, і це, власне, для системного аналізу. От. Мені здається, це, до речі, таке питання теж холіварне. Бізнес-аналіт, наскільки він прив'язаний до домену? Так? Тому що є думка, що ну, ти як бізнес-аналітик, тобі не так важливо, з яким доменом ти працюєш, ти можеш швидко ці знання отримати і там, застосовувати свої техніки, робити свою роботу. Хтось вважає, що навпаки. І насправді я була доволі довго прихильником першого, а зараз мені здається, що все ж таки експертиза в домені, вона стає все більш і більш цінною. Звичайно, тебе це обмежує з точки зору там, вибору твоїх подальших, там, можливо, якихось проєктів чи ще чогось. Але мені здається, що вибрати ту сферу, яка тобі подобається, і стати в ній експертом. Тому що тебе це може вивести на новий рівень навіть з точки зору там, як і бізнес-аналітика, так і системного аналітика.
Тобто визначитися зі сферою і вкладати туди більше. Тобто не розсіюватися на купу різних доменів, а саме фокусуватися на якомусь одному. Ну так, намагатися зрозуміти, що це має бути за домен, який там вам цікавий, ну чи так може склалося, що у вас там більше досвіду. І власне, чому я от цю пораду, яку я сказала, що я вважаю, ну я її власне до себе застосовую, тому що в мене є там часом такі відчуття, що було багато різного досвіду, але... На весь хотілося б отримати. Ні, насправді я за весь вдячна, але експертом чого я себе вважаю, так? Ось це. Угу. І от, власне, тому там зрозуміти і якось цей напрямок розвивати. Клас, дуже цікаво. Дякую. Може, ти могла би дати якусь пораду починаючим і айтівцям, і системним аналітикам? Ну, насправді, не йти в IT за... Ну, все. За компенсацію. Ні. Можливо, не дуже багато, але один з факторів, чому люди зараз йдуть в IT, я не кажу про студентів, я кажу про більш зрілих людей. Це, ну, матеріальний фактор, який, безумовно, важливий, але теж зараз згадаю про свого батька, він мені завжди казав, що ти маєш робити те, що тобі подобається, і орієнтуватися на це в першу чергу. А гроші, вони підтягнуться за цим. От, відповідно, пораду, яку я б хотіла дати, іти за тим, що тобі, що вам подобається, що від чого у вас загораються очі і так далі, а не просто за кон'юнктурою чимось таким. Коротше, не йдіть за грошима, і йдіть тільки за любов'ю. За любов'ю, да. Абсолютно. Клас, Юля, дуже тобі вдячна, що ти була з нами сьогодні. Це був неймовірний ранок понеділка, і ти нам дуже його прикрасила настроєм і взагалі собою. Дуже дякую. Вам дуже дякую за запрошення. Дуже-дуже дякуємо. Ну що, да, дуже дякуємо, що були з нами. Такий класний подкаст, хоч бери 3 рази, переслухай. Хоч бери 3 рази, ще раз записую з Юлією цей подкаст. Це 100%. Дуже вдячні. З вами були Паша і Саша. І Юля. І Юля. Подкаст BA Meeting Minutes. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, що вам сподобалося. І тільки те, що вам сподобалося насправді. Колокольчики теж. І до нових зустрічей в наступних випусках. Всіх обійняли. Па-па. Подкаст Meeting Minutes.